неодмінно прийти вже цієї неділі на виборчі дільниці і віддати свій голос за зміни та майбутнє України. До цього закликає кандидатка у президенти Юлія Тимошенко. Під час зустрічі з виборцями в Лубнах на Полтавщині лідерка «Батьківщини» наголосила, нині з країни їдуть професіонали. Саме тому завдання нового президента – боротися за інтелект нації та створити всі умови для реалізації кожного українця на Батьківщині. За цей один єдиний тиждень, який залишився, підніміть ваших друзів, скажіть, що ми втрачаємо в рік 1 250 000 людей. І що часу на те, щоб робити над собою експерименти, у нас немає. І скажіть їм, що треба прийти на дільницю і проголосувати.